грайлива. По-іншому службовий собака поводиться, шукаючи наркотики чи вибухівку. Разом з іншими чотирилапими напарниками чернівецьких поліцейських бельгійська вівчарка виконувала завдання на деокупованій Київщині. Там ми несли службу переважно на блокпостах, але залучались і до інших відпрацювань. Тобто шукали зниклих безвісти людей. Кінологи кажуть, собаки надійні та вірні помічники. Завдяки їхній пильності та інстинктам під час роботи у Гостомелі, Бучі, Ірпені знаходили чимало зброї і вибухівки. Ми зупинили на блокпості автомобіль. Я запустив собаку, вона обнюхувала, сигналізувала мені, що щось знаходиться, якась вибухівка в автомобілі. Після більш детального обшуку виявили гранату під сидінням. Кожен з напарників чернівецьких кінологів має особливі навички та завдання. Хтось натренований на пошук вибухівки чи наркотиків, інші – знешкоджувати терористів. Всього на кіруючому центрі є 30 службових собак, 14 з яких розшукові, 8 по пошуку вибухових речовин та зброї, 2 собаки антитерорист, 2 собаки по пошуку трупів і 4 собаки по пошуку наркотичних речовин. За кожним із напрямів кінологи тренують напарників з самого маличку. Ось у спеціальній навчальній кімнаті ховають імітацію наркотиків. Лабрадора нюх не підвів. Кінологи зі службовими собаками готуються до завдань у прифронтових та деокупованих регіонах, а поки щодня виїжджають на виклики у Чернівцях та області. Войовничий Арс, приміром, нещодавно відзначився тим, що швидко відшукав 11-річну дівчинку, яка заблукала в обласному центрі. Майя Гумена, Юрій Радуляк, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.